Це одна із ресторацій в центрі міста. Оскільки Хмельницький перебуває в червоній епідемічній зоні, заклад працює до 10-ї вечора. В робочий час тут обробляють приміщення антисептичними засобами кожних півгодини, розповідає працівниця Марія. У нас є захисні рукавиці, у нас є маски, змінні маски є. Ми регулярно дезінфікуємо наші поверхні. У нас не такий вже великий потік людей. Ми одразу вже попереджаємо людей про те, що треба тримати дистанцію між собою. Ми намагаємося розсадити людей, щоб дистанція була достатня між собою. Не можна сідати більше ніж 4 людини за стіл. Сьогодні працівники цієї ресторації разом з іншими представниками закладів харчування вийшли на акцію протесту під Хмельницьку обласну раду з кухонним приладдям. Відстоювати своє право працювати. Менше ставки, де менше грошей, менше прибутку. Олена Дем'янчук – власниця ресторану, який обслуговує урочисті події. Робота у вихідні – їхнє основне джерело заробітку. Одні з єдиних закладів, наприклад, в місті Хмельницькому, які ми працюємо суто на вихідні. Тобто ми дотримуємося усіх санітарних норм. І тим паче ми, навіть працюючи на даний момент на якихось 20% потужності, нам навіть цього хочуть заборонити. Це просто ганьба. Координаторка акції та власниця ресторану Олена Пенкаль розповіла, учасники підписали звернення до міського голови та до голови облдержадміністрації. Наше звернення в тому, що ні карантинному вихідному і ні часовому обмеженні. Не може ресторан працювати до 22 години. Людина має право прийти в ресторан без одної хвилини 10, замовити собі їжу і спокійно її з'їсти. Ми сьогодні є тут, по рукам ходить наше звернення до міського голови, до голови ОДА. І також ми це звернення передамо на Київ, в Кабінет міністрів. На акцію протесту від представників влади вийшли заступник міського голови Володимир Гончарук та директорка Департаменту економічного розвитку курортів і туризму облдержадміністрації Олена Бухонська. Ми вважаємо, що карантин вихідного дня в такому вигляді, який було опубліковано як рекомендації МОЗу, не будуть мати тих позитивних наслідків, які очікуються, а навпаки буде мати дуже серйозні негативні економічні наслідки. Ми, обласна адміністрація, ми абсолютно підтримуємо бізнес, ми розуміємо ваші перестороги і наразі поки що немає умови про запровадження поки що карантину вихідного дня. Координаторка акції Олена Пенкаль додає, за умови введення карантину вихідного дня підприємці позиватимуться до суду. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.